Кіномани, а особливо представниці прекрасної статі, готуйтесь, скоро буде особливо спекотно. На арену виходить команда професіоналів, яка знає, як розтопити серця дівчат. Цього літа на екрани вийде продовження «Супермайка», а отже запальні стриптизери повертаються. Ченнінг Татум уже почав інтригувати. Учора він виклав провокаційний постер стрічки, а сьогодні для перегляду доступний перший трейлер фільму. Ми знову зустрічаємось зі старими героями. Вони вирішили завершити свою кар'єру і зроблять це красиво, влаштувавши наостанок іще одне яскраве шоу, яке, звичайно ж, не обійдеться без Супермайка у виконанні Татума. Приємно познайомитись. Супер. Супермайк. До речі, оголених торсів Меттью МакКонахі і Алекса Петіфера у сиквелі не буде. Актори не знялись у картині. Натомість публіку розважатимуть Меттью Бомер, Джо Манганьєло, Кевін Неш, Адам Родрігес та Габріель Іглесіас. Щодо режисерського крісла, тут теж відбулись зміни. Стівен Содерберг поступився своїм місцем Грегорі Джейкобсу, щоправда, лишив за собою функції оператора і монтажера фільму. Яскравий фінал або ж новий початок у кар'єрі суперкоманди глядачі зможуть оцінити, починаючи із липня цього року. Минулого року Райан Гослінг дебютував не тільки у якості батька, а й режисера. На Каннському кінофестивалі відбувся показ його режисерської роботи «Як упіймати монстра». Проєкт мало того, що не сприйняли на ура, так він ще й отримав здебільшого негативні відгуки. Але творців картини це не зупинило, і вони вирішили випустити стрічку у широкий прокат. Реліз відбудеться у квітні. А поки ж давайте дізнаємось, що для нас підготував Гослінг. Головну роль у фільмі зіграла Сірша Ронан, а ще один персонаж дістався дамі серця Райана Єві Мендес. Історія про похмурий підземний світ, мати-одиначку, яка знайшла шлях до секретного міста, Мендес у крові. Усе це ви знайдете у стрічці «Як упіймати монстра».